Мы там пробыли, ну, считай, з 41-го года по 47-й год. Костянтину Торопову було 7 років, коли його разом з батьками відправили до Сибіру. Його мати була медиком, а тато – викладачем. Але ця сім'я зазнала репресій не через те, що були інтелігентами, а тому, що мали не таку національність. В нашій національності багато інших національностей. Дід, допустим, він азербайджанець, бабушка там теж, я зараз не знаю, отець німець. От, в кінцевому випадку, нас всіх зібрали і в Сибір. Людмила Казмірук серед тих, кого тоталітарна влада називала ворогом. І лише через те, що жінка вірила в Бога і нишком молилася. Їй було 21, вона щойно народила сина. Але й це не спинило тодішній режим. Разом з чоловіком Людмилу Миколаївну на початку 50-х відправили на далекий Урал і примусили важко працювати на лісозаготівельному підприємстві. У 52-му році мене забрали теж в тюрму, дитинка залишилася з мамою і з татом. Дали мені 10 років, чоловікові 25. Саме тяжке було переживання за дитину. Я прийшла, то дитині вже було 5 років. Зіновій Комарницький щороку, коли у Хмельницькому вшановують пам'ять жертв політичних репресій, приходить до ангела скорботи і незмінно у вишиванці та стризубцем. Коли він був ще зовсім молодим, вступив до лав ОУН-УПА і дав клятву, що не зрадить однодумців. Через це став ворогом народу. Йому присудили 25 років ув'язнення і каторжні роботи. Там знущань не було меж. Я відбував ув'язні і каторжні роботи на Воркуті весь час в шахті. Незаконним було для них, для комунобільшовіцької влади, любов до України. Це було незаконним. Вони хотіли перетворити українців у суцільних яничар. Щороку у третю неділю травня до ангела скорботи влада та громадськість кладуть квіти та свічки і таким чином віддають шану постраждалим від тоталітарного режиму. 120 тисяч жителів Хмельницької області, які були етнічними українцями, зазнали політичних репресій за 80 років правління влади. І майже половина з них були розстріляні. Вікторія Паламар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.